Лікуватися додому відпускатимуть хворих із відкритою формою туберкульозу уже за 2-3 тижні після стаціонару. За цей час пацієнт перестає бути заразним, стверджують у Міністерстві охорони здоров'я. Лікарі іншої думки пояснюють, цього часу недостатньо навіть для того, аби визначити, чим саме лікувати конкретного хворого. Завчасно виписуватимуть пацієнтів, якщо не буде чинності медична реформа, яка передбачає нову модель фінансування. За нею на кожного хворого на сухоти нацслужба виділятиме трохи більше 20 тисяч гривень, тоді як нині лікування одного обходиться майже в 31 раз дорожче. На які ще зміни слід чекати пацієнтам тубдиспансерів області, розкажемо далі. Володимиру Тюкову 60, туберкульозна ранній стадії діагностували майже 2 тижні тому, коли він проходив профогляд. Мені замітили легкі темні. І от давай, потім все, поки не обходило. Розповідає, лікуватись амбулаторно боїться, бо ж удома в однокімнатній квартирі проживає 5 людей. Заразити їх не хоче. Вдома, коли сидиш, самовнушення плохое, і ти думаєш, ти заболів, як же твоя сім'я, як остальное, переживаєш. А тут легко, хорошо ухажують, таблеточки дають вовремя, обіди. На стаціонарі Володимир має лікуватися ще 1,5 місяці, однак уже з 1 квітня у Міністерстві охорони здоров'я рекомендують хворих на сухоти відпускати на лікування додому вже за 2-3 тижні. Тривалість стаціонарного лікування в Україні становить в середньому 83 дні серед дорослих. В той час, як у більшості країн світу в стаціонарі пацієнта лікують до 2 тижнів, а далі переводять на амбулаторне лікування. Вилікувати за 3 тижні хворого зі складною відкритою формою туберкульозу неможливо, констатує головний лікар обласного протитуберкульозного диспансеру Галина Горенко. А мультирезистентний, тобто стійкий до антибіотиків, лікується ще довше. Ми зараз виписуємо, де середньому перебування такого пацієнта на ліжку у нас складає 90 днів. Тобто ми можемо виписати і через 60 днів. І можемо виписати через 120 днів, 4 місяці лікування. В залежності від того, коли він припинив бактеріовиділення. Такі пацієнти не можуть лікуватися 2-3 тижні. 2 тижнів недостатньо не тільки для якісного лікування, а й для проведення всіх лабораторних досліджень. Саме за результатами аналізів хворому призначають схему лікування, пояснює завідувачка обласної лабораторії з діагностики туберкульозу Олена Іщенко. Тест медикаментозної чутливості ми, звісно, за 2 тижні з моменту постановки діагнозу ми тільки зможемо підтвердити бактеріологічно. І все. А чим лічити врачам, це, звісно, ми можемо дати, як я сказала, десь на 21-30 день. Пацієнтів у стаціонарі лікують під контролем. Удома хворі на сухоти не завжди дотримуються схеми лікування. Якщо їх просто відпустити на неконтрольоване лікування, то ми впевнені, що лікування не буде, тому що і переносяться не завжди добре препарати, по-перше. По-друге, без контролю наші хворі, є всякий контингент такий, що не дуже дисциплінований. Були десь в тюрмі бували, є таких багато. Є такі, що без постійного місця проживання. Нових хворих виявляють здебільшого завдяки профілактиці. З 1 квітня цим займатимуться сімейні лікарі. Так було звично, що туберкульозом переймається тільки фтизіатрична служба. Зараз цією стратегією передбачено, що за все буде відповідати сімейний лікар, а саме профілактикою, діагностикою та амбулаторним лікуванням. Це лягає на плечі сімейного лікаря. Наскільки наша первинна ланка готова до цього, це теж дискутувати можливо. Своєму сімейному лікарю у лікуванні туберкульозу Володимир Тюков не довіряє. Своєму врачу я не довіряю, він не дуже обращається добре. Здесь как-то ласково обращаются, все объясняют, рассказывают. Нині Кіровоградщина посідає уже 2-е місце із захворювань на туберкульоз в Україні. Наразі пацієнтів із сухотами в області понад 900. За останній рік майже удвічі збільшилась кількість хворих серед дітей. Марія Староста, Сергій Баранюк, телевізійні новини СІБІН.